Чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші. Потап і Настя Каменських відсвяткували свої дні народження разом. Дует на паузі, а кубинська вечірка спільна. 1 на 2. Найяскравіших зірок країни ми зустріли на відновленій церемонії нагородження українських пісень «Золота жар-птиця». Хто з артистів став справжньою птахою, а хто отримав нагороди? Дивіться далі. Друге дихання легендарної премії. Найяскравіші зірки прибувають на церемонію нагородження українських пісень «Золота жар-птиця». Політ нормальний. Олю, хоча тебе немає в жодній номінації на цій премії, ти вирішила зробити так, щоб все одно говорили тільки про тебе. Скільки попелюшок клеїло ці крила? Скільки людей тебе збирало? І як ти сюди їхала? У вантажівці? Так, я їхала в своєму зірковому бусі. Тут, бачиш, в мене то теж «Золота жар-птиця», це від Патока студія. Ці крила, сукня від Анни Бублік. Збирало мене 5 людей сьогодні, так. Якщо ти багато працюєш, багато вкладаєш, то ти і маєш право заявляти, що ти коштуєш 20 тисяч євро. Ось. Тебе починають рости золоті крила. А як же? Я просто гонорар підняла. Да, і це я... Маєшся це виправдати? Да. Всіма можливими методами. Ну сьогодні, мені здається, тобі це вдалося. Наскільки важкі ці крила? Ти що, для реальної золотої жар-птиці свої крила не жмуть. Це такий меседж всім, щоб вони не опускали руки. Тому що золота жар-птиця – це ви для себе. І тільки ви для себе можете виконати любе своє бажаннячко. Я знаю, що ти жінка терпляча, витривала, ладна на будь-що. Але я так розумію, ну судячи з того, що я бачу, то крила важать мінімум 5 кілограмів, які в тебе тримаються тільки на одній точці опори. Ну важко ж. Женька моя Катя, в мене шия витримує 17 кілограм на голові. Що то мені тих 5 кілограм на тих плечах? Коли ти вже заспіваєш українською, а не тільки будеш грати у кіно? В тебе нічого не може бути з такою, як я, світською левицею. Коли будеш співати українською, щоб бути номінованою на премію «Золота жар-птиця»? Чому я співаю мало українською? Щоб у других зірок був хоча б один шанс виграти в якихось преміях. Бо якщо буде вигравати тільки Винник і Оля Полякова, то буде якась суцільна прелість взагалі буде, якщо чесно. Але все ж таки тепер, зважаючи на те, що є премія, де потрібно співати українською, щоб брати участь. Я дуже люблю українську мову. Як бачиш, я вивчила українську мову. Я буду співати українською мовою, я це обіцяю. По секрету всьому світу. На церемонії гучно заявляє про свою вагітність співачка Світлана Тарабарова. Вітаємо тебе з майбутнім поповненням аж до 6-го місяця. Тобі вдалося приховувати свій стан. Ти знімала кліпи, виступала, давала інтерв'ю і весь цей час була вагітна. Чесно кажучи, я так вдячна своїй дитині, що вона мені нічого поганого не робить, ніяких нерв. Знаєш, в мене був токсикоз, але невеличкий. Було погано, але на 3-му місяці одразу стало легше. Тобто немає ніяких ананасів з куркою там вночі. Є тільки єдине, що важко вдягати підбори. Ти підеш в декретну відпустку? Чи будеш співати до останнього, а потім просто з пологового будинку знову на сцену? Так, в мене такий план – співати до останнього разом з дитиною. Ти ж теж так можеш. Я ж не співачка. У нас вже є перший концерт місяць після пологів. Чому саме на премії ти вирішила ось так відкрити вже загал, одягти ось таку відверту сукню? Це такий приклад західних зірок.
приміром, Бійонсе і Греммі. Так, це класна фішка. Придумав, до речі, мій чоловік. Я йому вдячна, бо мені так легше один раз вийти і зі всім поділитися. Те, що в мені зростає новий всесвіт. Я вже, знаєш, ходжу як вагітна, трішки як ведмідь. Кого ви чекаєте, хлопця чи дівчину? Поки що це великий секрет, величезний. Я як мама можу припустити, що хлопця. Ну, тому що мами, які чекають на хлопців, вони ніби гарнішають. В тебе з твоїм чоловіком різниця у віці 14 років. Але і як для тебе, для чоловіка це перша дитина. Він мріяв про дитину. Ми взагалі мріяли про нього. Ми дуже хотіли, і ти знаєш, намагалися. Але коли забили, все вийшло. Так. Іноді кажуть про те, що підстригати волосся, фарбувати волосся під час вагітності не можна, що це шкодить дитині. Але це не твій випадок. Вам здається, що це дуже хімічна фарба, але насправді це не так. Це тонік. От жінки мене зрозуміють. Тонік, він не шкідливий. Шик і блиск сяють на червоному хіднику золотої жар-птиці співачки Таяна, Ірина Федишин і Мішель Андраде. Яке сексуальне вбрання в тебе сьогодні. Конечно, но я считаю, что это красиво очень. Зовсім нещодавно ти дебютувала у якості акторки у серіалі «Прислуга» на каналі 1+1. Як тобі цей перший досвід? У меня маленькая роль, но очень ключевая. Потому что из убийства моего и начинается сериал. Интересно было, мне понравилось. Дуже багато голівудських фільмів, де латиноамериканки грають прислугу. Яким серіалом голівудським, можливо, ти надихалася для своєї ролі? Мне нравился «Відчайдушні домогосподарки». Ева Лонгория там как раз, не знаю, она мне очень нравится. Зовсім нещодавно в тебе вийшло нове музичне відео. Граєш таку собі болівійську відьму. Музыку погромче, чтоб разбитая душа не болела этой ночью. Снова танцевала я. Ти забобонна? В твоїй крові це є? В тебе є, на щастя, якийсь амулет в кишені перед виходом на сцену? У меня есть татуировка, которую я себе сделала, и это есть как некая сила, которая мне помогает. И я знаю, что она за ушко, я знаю, что это всегда со мной, и это как символ. Вот, я в это верю. Много еліта від усього шоу-бізнесу. Просто на церемонії «Золота жар-птиця» святкує свій день народження учасник гурту «Время і стекло» Позитив. Олексію, вітаю з днем народження. Дякую. Чи часто так трапляється, що ваші концерти, церемонії нагородження співпадають з вашими днями народженнями? І як тоді святкуєте? Так, завжди. Завжди. У мене було день народження 21 квітня, але в нас з'явилася робота. Я дуже засмутилася, тому що я дуже хотіла відсвяткувати, тому що в мене не було дня народження, мені здається, років 5-7 десь. Я реально не святкувала, тільки на сцені. І от я зібрала друзів тільки у ресторані, це було у 2-й годині дня, ми посиділи і розбіглись, а ввечері в нас був корпоратив, як я вважала. Я приїжджаю на цей корпоратив, вся моя команда, балет, райдер стоїть, все як треба. І коли ми виходили на сцену під інтро, а ми на стилі, і всі мої друзі. А ми на стилі. И мы на стиле! Мы все на стиле! С днем рождения! Весь
цей сюрприз. Мій чоловік все це знімав, як вони готувалися всіма друзями. У Надії день народження вже минув, а сьогодні день народження Олексія. Як тебе вітали? Як тебе вже встигли привітати? Был у нас концерт в час ночи, после чего уже потом пошла автопати, которая продолжается до сих пор. Чи обмінюєтеся ви подарунками одне одному? Так, у нас є традиція у колектива «Время і стекло». Ми збираємось. Грошима! Силовешкой. Ми збираємось грошима, так, і даруємо кожному щось дуже потрібне. А у позитива обычно такие подарки, о которых мы не можем говорить в интервью, потому что они с подколами, приколами, они веселые, смешные какие-то. Да, и они из особых магазинов, ты хотела сказать, Надь. Я постеснялась. То тобі дарують подарунки з секс-шопу. Да, в прошлом году мне подарили действительно подарок из секс-шопа, который очень интересный оказался подарок. Корисний? Став у пригоді? Ну, я попробовал один раз, ну, это такое. Но на самом деле, вот сейчас мы часто делаем так, мы уже договариваемся и, например, заказываем что-то. Например, я купил машину себе сейчас новую, и вот, да, кстати, могу похвастаться, подарил себе. Вітаю! Заробітки ростуть, судячи з усього. И поэтому я, например, заказал ребятам, чтобы они мне подарили матрас в машину. Машинный матрас. Як ти не крути, вони не пара. На одній сцені, але з різними піснями. Потап і Настя Каменських. Ніколи не відпускай мене, ти ой, тримай. Я люблю лише тебе. Забувай, всі кого зустрічав до мене, ти тримай. Мою руку не відпускай. Ви з Потапом, незважаючи на те, що ви більше не дует, вирішили дні народження відсвяткувати разом, об'єднати бюджети. Мені захотілося свята. Потап не знав, що робити з його вечіркою. І якось так, не знаю, воно просто склалося. Якщо ти кажеш про бюджети, ти знаєш, завдяки нашим ім'ям в нас все якось, ти знаєш, все по-дружньому вийшло. Ну, тобто, якось і декорації так влаштувались, і місце. Що дарували друзі? Ті люди, які не знали, що подарувати, дарували парфюм. І я вже можу відкрити маленький магазин, в якому я буду продавати. Багато мені подарували цих парфюмів, вони дуже класні, але їх дуже багато. На наступні кілька років точно вистачить. Вистачить точно. Ну, мама моя дуже зраділа. Вона сказала, я щось з тебе заберу. Батьки теж були на дні народження, була і хрещена мама, Алла Кудла. Да, в нас така командна історія вийшла, боже. На вечір було заплановано вихід дівчат. Дівчата виходили під жейки. Ось, в такому, значить, вбранні тут був лівчик і тільки колготки ще жовті. Ось, це було заплановано. Ну і дівчата що? В них там по плану і все, а там вже не важливо, яка музика грає. І тут тьотя Алла вирішила нас привітати, так, і заспівати свої пісні. Ось вона співає, красива жінка незаміжня, а тут просто на задньому плані танцюють ці дівчата. Боже, це дуже було так прикольно. Ми нещодавно з нею зустрічалися, вона каже, так соромно. Я говорю, тьотя Алла, вам просто потрібно цей брати балет і всюди виступати. Золота жартиця – це відродження премії, яку колись вручали на Таврійських іграх. Артисти тоді казали, що все, що відбувається на Таврійських іграх, залишається на Таврійських іграх. По-перше, стоять два кораблі. Два кораблі. Ти навіть не уявляєш, що відбувається на кораблях. Всі, знаєш, згадують, пам'ятаєш Таврійські ігри 2006-го, 2007-го, і всі мовчать. Тому що всі пам'ятають, що відбувалося. А це перо, це було українське Греммі. У Саші Пономарьова 6 статуеток, а в мене жодної. Ти йому заздрив. І ось реванш. Так. Коли ти підріс, приїхав на Таврійські ігри і зрозумів, як все відбувається насправді. І зовсім не так, як ти бачиш по телевізору. Я побачив зірок за лаштунками, таких, знаєш, веселих зірок. Хто тебе вразив тоді? На підпитку.
Вразили всі. Наташа Могилєвська мене вразила. Наташа Зажигалочка, да, і ще та. Дуже відомий фестиваль, на який приїжджали наші президенти. Дві співачки на той момент, суперзірки. Ірина Білик і Наташа Могилєвська. Між якими коїлася конкуренція. Так, кожна з них, ой, симпатичний хлопчик. І кожна з них бажала потанцювати з президентом. Президент був веселий, він сидів в першому ряді. А на той момент це був Леонід Кучма. Леонід Кучма, так. І якщо б ти бачила, як Наташа і Іра хотіли потанцювати з ним. І Наташа виборола це право, танцювала. Пам'ятаю, так. Наташа танцювала. Певно, що Наташа молодець. Зараз, коли дует Потапу і Настя поставили на паузу, напевно, є заможні українці, дуже заможні українці, олігархи, які хочуть запросити до себе дует Потапу і Настя і пропонують будь-які гроші, тільки щоб ви приїхали. Здаєтеся за великі гроші? Нам пропонували $100 000 в Америці, і ми відмовилися. Є та сума. Ось, ну, $1 мільйон, не знаю, $500 000. Не знаю, пропонуйте, поговоримо, подумаємо. Гучні імена. У номінації «Прорив року» змагається племінниця Софії Ротару, молода та прогресивна Соня Кей. Соню, сьогодні ви номінована як «Прорив року». Не для кого не секрет, що ви з пелюшок у шоу-бізнесі. Ви племінниця народної артистки України Софії Михайлівни Ротару. Ваша мама співала у колективі «Черемош», в якому ваш тато був керівником. Чи не думали ви взяти прізвище Ротару, щоб бути другою Софією Ротару, Сонією Ротару? Я не намагаюся бути другою Софією Ротарою, тому що ми зовсім різні. Вона є еталоном для мене. Вона дуже велика людина і зробила дуже великий вклад в музику взагалі. І я роблю зовсім інше. В мене інший саунд, в мене tropical house, в мене deep house і навіть образ інший. Чи не образливо вам було на початку кар'єри, можливо, навіть зараз, що вас знають в першу чергу так, як племінницю Софії Ротару? Що спочатку ваша знаменита тітка, а потім вже ви? Ну, звичайно, я пишаюся дуже сильно, що я народилася в такій сім'ї, що в мене тітка Софія Ротару, але, звичайно, хочеться, щоб сприймали мене як особистість, як Соня Кей. Чи дає знаменита тітка Софія Ротару настанови, як стати великою зіркою? Насправді, коли ми збираємося, у нас дуже велика родина, це буває дуже рідко, і коли ми всі збираємося, ми обговорюємо зовсім інші теми, тому що це буває так рідко, що в нас є інші теми для розмов. Тому творчість ніколи не задіваємо. Я ніколи, скажімо так, помічі в неї не просила, а вона, в свою чергу, ніколи мені не допомагала. Тому я сама з своєю командою, я дуже вдячна своїм батькам, тому що вони мене завжди підтримують. Я бажаю, щоб у кожної дитини були такі батьки, як в мене. Я вас люблю. Ви прожили 10 років у Великій Британії, здобували там освіту. І зрештою будувати кар'єру повернулися в Україну. Ви зрозуміли, що тут зіркою стати вам легше, ніж у Великій Британії? Ні, насправді, коли почалася війна у нас в Україні, на нашій території, я пам'ятаю, як зараз мені тато подзвонив на телефон, і все це почалося. Я починала ревіти просто на вулиці. Люди питали мене, що сталося, що з тобою. В мене була просто істерика. І я не могла залишатися в осторонь. Я вирішила повернутися додому і робити, насправді, українську музику.
Юлю, сьогодні ти, як завжди, яскрава, у блискучому купальному костюмі. Коли знаєш, що тобі треба на сцену вийти ось з відкритими ногами чи з відкритим декольте, ти якось особливо до цього готуєшся? Худнеш? Навпаки, я так нагрішила. Ми тільки повернулися з Греції з чоловіком, де такий в нас був медовий тиждень, ну без дитини ми були. І тому ми приїхали, і наш стиліст сказав, що ви трохи погладшили обидва. І знаєш, я так сьогодні подивилася на себе в дзеркало, ну хоч загоріли. І на тому спасибі. Ви чи не вперше після народження дитини вирвалися вдвох з чоловіком провести відпустку? Як воно відпочивати вдвох, коли вдома чекає дитина? Їхали ми з таким настроєм, типу, уху, клас, оце ми там відірвемося вдвох. Але потім там на день третій, четвертий совість починає мучити. От, залишили дитину, вона б тут так класно погралася, море холодне, до речі. Це мене заспокоювало, що море холодне, басейн холодний, що їй там робити. Але погода була погана, тому ми дуже багато знаходилися в номері, тому ми прокайфували вдвох. Дуже добре. Сьогодні ми зустрілися з тобою на легендарній премії «Золота жар-птиця». Ця премія завжди була у рамках Таврійських ігор. Можу припустити, що ти дивилася Таврійські ігри, коли ще ходила в школу. У мене батьки музиканти, і ми слідкували за тим, що відбувалося у шоу-бізнесі, і дивилися цю премію. І в мене були улюблені артисти. Я дуже полюбляла в дитинстві групу «Алібі», до речі. В мене безліч фоток з ними, коли я маленька. Я ж така закулісна дитина, конкурсна. Мені запам'ятовувалося, як наші артисти лажали вживу, коли співали. Вони майже усі чомусь співали там вживу, хоча на той час модно було співати під фанеру. Але вони співали поганенько. Це мені запам'яталось. «Алібі» співали нормально, і мені подобались вони мені.